29 червня черговий дитячий майданчик у Слов'янську отримали мешканці будинку по вулиці Генерала Батюка, 25. Подвір'я стало 18-м загального переліку нових об'єктів. Придбані за кошти міської ради, нові гойдалки прийшлись, до речі, місцевим дітям і дорослим. От у мене двоє дітей, мені скучно, вони все время жалуються, і нікуди йти. То сусідні двори бігають, ну а зачем нам, щоб вони бігали? А тут взагалі отлично, отлична площадка зараз, ми дуже доволі. Втім, відкриття нового дитячого простору не вирішило більш глобальних проблем містян, котрі мають чимало питань до влади. Зокрема, стан дорожнього покриття на внутрішньоквартальній території по вулиці Василевського, 10. Цей об'єкт був виключений з переліку на ремонт. Я изучил на сайте городского совета перечень всех придомовых территорий, которые включены на ремонт в этом году. Я вам скажу со стопроцентной уверенностью, ни одного такого двора, как у нас, нету, который уже есть в списке. Ситуацию прокомментував міський голова Слов'янська Вадим Лях, який разом із депутатами відвідав мікрорайон. На думку мера, проблема полягає в умовах тендерів та підрядниках, котрі запізно приступають до робіт. По моєму указанню була уменшена сума, но не по моєму указанню було вичеркнуто ваш дом. Я знаю, що є допущені ошибки. Їх, щоб виправити, нужно время. Виділимо деньги на эти ремонти. Добавочные, отыграємо тендер либо прямими договорами. У нас сейчас есть возможность быстро это сделать, быстрее. Но вопрос другой. Сможет ли подрядчик реализовать это все? Далі говорили про прийдешнє підняття тарифів на воду. Обговорення та формування тарифів триватиме декілька місяців, виходячи з показників втрат та вартості енергоносіїв. Мы должны, после того, как закончится программа наша областная за перемещенные деньги по круглосуточной подаче воды микрорайон Артема и центр, дальше утвердим тариф по потерям воды, потом уже сформируем тариф на основании всех этих данных, вывесим его на обсуждение, это все будет в 2017 году. А уже поднятие, какое оно будет, я сейчас не готов сказать, будем обсуждать в 2018 году. Наостанок підійняли тему самогону варіння. Місцеві вже давно скаржаться до правоохоронних органів. Мовляв, сусідка торгує самогоном і вплинути на неї не можуть навіть поліцейські. З сьогоднішнього дня беру на личний контроль, пишу лично таке ж заявлення начальнику поліції, чекаємо реакції.